Кожного дня з понеділка по п'ятницю відповідай на актуальні питання на головних вулицях Миколаєва та почуй голос твого міста. Агітують з білбордів на вулицях міста з блакитних екранів. Тож ми вирішили запитати миколаївців, чи приходили агітатори до них і як ставляться вони до таких гостей. Вони приходили до людей, я бачила. Ні. Палатки стоять в тому мікрорайоні, де я живу, але додому не приходили. Так, да, ходив представитель Порошенка. А що казали взагалі? Сказали, розпишіться, будь ласка. Навряд ли буду їх слухати, тому що в мене немає часу на це. Ну, чаще всього я узнаю о політичній житті із телефону. Приходили. Що казали взагалі? Я не відкрила двері. Якщо прийдуть, у кожного ж своє мнення. І взагалі об цьому не говорять, це ж тайне таке. Кожен зробить свій вибір. Та ні, ніхто не приходить і ніхто нічого. Та раді Бога, я всіх вислухаю, всім розкажу своє мнення о всіх і о всьому, що случилось. Приходили. А що казали? Ну, що ми голосували за Петра Порошенка. Ну, це їх робота, з розумінням віднесусь. Ні, не було. Може бути, нас вдома не було, але нікого не... За кого голосувати, спросили мене. І посовітували за Порошенка, наприклад, проголосувати. Все. Ну, як завжди, лагідно сприйняти треба пацієнта, хто прийшов, чи клієнт, чи агітатор. Належним чином, без всяких там відговорок, без всяких. Те, що пропонують, треба прийняти спокійно, а потім уже як вийде, які відзиви, до чого, які питання будуть. Приходили дівчатки і спрашували, согласна ли я йти в Євросоюз. Ну, я думаю, що це агітатори. А і спросили, від кого, так, від блоку Петра Порошенка. Ну, вислухаємо їх. А що там? Що вони скажуть, посмотримо. У них своє діло, у нас своє діло. Пусть вони приходять, розказують своє. У кожного своє ж мнення є. Да, ну, не було часу, чесно, з ними спілкуватися. Ну, постійно по під'їздам, газетки, різні програми. Абсолютно нормально послухати, що вони пропонують, і зробити свою думку.